Доброго дня, шановні глядачі! З вами «Твій час дізнатись» та його ведуча Кашпровська Катерина. Зараз розпал літа та літніх відпусток. І поки мій колега Володимир пізнає красу Західної України, я розповім вам про цікаві останні новини липня. А саме, коли новий співробітник може піти у відпустку? Співробітник на сезонних роботах. Нова заява рахунок ФСС. Електронний реєстр листів непрацездатності, звітність за півріччя та другий квартал. І почнемо ми саме з відпусток. Ми звернулись до професіонала своєї справи, провідного спеціаліста з кадрів, мережі крамниць електронних послуг «Твій час» до Марини Радзіловської. Вітаю тебе, Марина. Привіт, Катю. Зараз розпал літа, тому актуальним питанням постає, так коли ж новий співробітник може піти у відпустку? Так, це дуже важливе питання, особливо актуально воно є влітку. Взагалі-то право працівника на щорічну основну або додаткові відпустки у перший рік роботи настає після 6 місяців безперервної роботи на цьому підприємстві. Тобто, якщо нового співробітника влаштували на роботу влітку, то він може піти у відпустку лише взимку? Ні, звісно, можна піти раніше, це навіть передбачено нашим законодавством. Наприклад, пільгові категорії можуть піти у відпустку повної тривалості, а звичайні працівники – пропорційно до відпрацьованого часу. А можуть і повної тривалості, ну, якщо домовляться з роботодавцем. А ось деяких наших глядачів цікавить, що потрібно знати роботодавцю, приймаючи співробітника на сезонні роботи. Тут дуже багато нюансів, тому розкажу про основні. Повинен укладатися трудовий строковий договір на сезон, але тривалість сезонних робіт не має перевищувати 6 місяців. Звертайте увагу на відповідність галузі та видам робіт. Детальний перелік цих робіт у постанові номер 278. Випробувальний термін в договорі не встановлюється, але на таких працівників обов'язково вести трудові книжки. Також потрібно подати повідомлення про прийняття працівника на роботу в ДФС. Сезонним працівникам відпустка надається пропорційно до відпрацьованого ними часу. Вони мають право на лікарняні, але є обмеження по строкам оплати лікарняних за рахунок фонду соцстраху та по догляду за дитиною. Після закінчення сезонних робіт такі працівники звільняються за пункт 2 стаття 36 Кодексу законів про працю, тобто закінчення строку. Працівник може продовжувати працювати, але тоді трудовий договір з ним вважатиметься укладений на невизначений строк. Ну і розірвання трудового договору може бути і з ініціативи роботодавця, і самого працівника. Дякую, дуже інформативно. Будь ласка, Катя. Я трохи підготувалась до нашої сьогоднішньої зустрічі, але спочатку скажи мені, будь ласка, як ти подаєш заяву розрахунок про лікарняні до фонду соціального страхування? О, для цього потрібно зробити певні кроки. От, і подає заявку, розрахунок, де вказано там кількість. Ого, але хочу тебе трішечки порадувати. З 1 жовтня цього року буде діяти нова форма заяви рахунок для отримання лікарняних, яку роботодавець може подавати як в паперовому, так і в електронному вигляді, підписано за допомогою електронно-цифрового підпису. Нарешті, це чудова новина. Так, та це ще не все. Також з 1 жовтня впроваджується повідомлення про проведення виплат. Це нова форма, якої раніше не було. Головна мета її нововведення – зменшити ризики затримок при виплатах за лікарняними листами. Крім того, Мінсоцполітики оприлюднило проект щодо введення електронного реєстру листів непрацездатності. Це погана новина для тих, хто любить хворіти. Саме так, буде неможлива фальсифікація листів непрацездатності. Дякую тобі за корисну інформацію, Марина. І тобі дякую, Катя. Була рада допомогти. Що ж, на цьому ми робимо паузу в темі кадрового обліку. Сподіваюсь, сьогоднішня кадрова інформація була для вас цікавою та корисною. Не забувайте, що 9 серпня – це граничний термін подання багатьох звітів. Якщо у вас є запитання, чекаємо на ваші коментарі. За більш детальною щоденною інформацією можете слідкувати в програмі «Медок», розділ «Інформер» або на офіційному сайті «Медок». За нашими випусками слідкуйте в календарі бухгалтера «Відотека». Посилання на завантаження під відео. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!